Я ніколи не думала, що мені доведеться дякувати тобі. Чому ніколи? Тому що я ніколи не думала, що буде війна. Відтепер я абсолютно точно знаю, хто герой нашого часу, а хто антигерой. Я абсолютно точно можу окреслити своїм дітям, хто той дядя або та тьотя, яка дозволяє йому зранку цілувати мене, яка дозволяє йому гратися з його найулюбленішою іграшкою, яка дозволяє дивитися паради і пишатися тим, що в цій країні є справжні чоловіки і жінки, сини і сестри своєї нації. Це, можливо, прозвучить пафосно, але кожного разу, коли я бачу військових на вулиці, у мене виникають сльози. Сльози від того, що я живу серед таких, як ти. Все, що я роблю, моя професія, всі мої проекти, вся моя сміливість, вся моя душа, все це завдяки тобі. Тому що я абсолютно точно знаю, що десь на сході або десь в мирних містах є людина, яка для мене є справжнім ідолом. Чому ідолом? Тому що віддавати життя за власну країну – це, мабуть, найкрутіший крок, який може статися в нашому житті. Я дякую тобі. Хочу сказати, що все, що ми маємо тут, в мирних містах, все, що будемо мати в майбутньому – це все завдяки тобі.